Через призму фотооб'єктива та людський погляд Марія Хомчук розгледіла справжні почуття любові та поваги до рідної землі, до людей, що сьогодні творять нову історію України. Рада презентувати вам свою першу виставку під назвою «Погляд патріота». Чому «Погляд патріота»? Тому що саме в очах і через погляд, як на мене, кожна людина може виразити те, що в неї є в душі. А сьогодні чи не в кожного українця в душі є біль, переживання за нашу державу, за те, що коїться. Не залишатися осторонь подій, що відбуваються сьогодні в Україні, підтримувати один одного та разом відстоювати нашу незалежність та право на власне майбутнє. Саме такий енергетичний посил від представлених світлин відчули на собі всі, хто долучився до нового проєкту. Коли Марія мені особисто запропонувала прийняти участь в її виставці, ну я з радістю погодився, тому що я знаю Марію, вона мій друг, я впевнений, що в неї все вийде, і вона дійсно настоящий патріот. Я впевнений, що в неї якраз вона може передати то, що, можливо, хтось інший не може передати. У нас було декілька виїздів, ось бачимо фотографію з моєю донькою. У нас там було багато фотографій, ну Марія вибрала саме цю, їй більше цього все подобається, мені також. Я сама з Росії, але дуже підтримую Україну. Для мене Україна більше, ніж вже життя. Ми рідні всі з України, тому була рада Маші допомогти, безумно. От, і замечательно. Ми вчора були в Карпатах, залазили на найбільшу саме високу гору Гаверла і пели гімн України. Я вважаю, що люди не винуваті. Тому потрібно всі місці об'єднатися, да, дружити, сім'ї, повинні любити друг друга, це в першу чергу. Сьогодні всім потрібно дуже міцно триматися і розуміти, що все, що потрібно себе захистити, інакше не потрібно на кого сподіватися. Ви знаєте, багато хто зараз говорить, ось прийде Америка, чи там ось прийде Канада, чи там Європа прийде. Ніхто нас не захистить. Ось лише на себе можна сподіватися людині. Ось я хочу побажати українцям, щоб сподівалися лише на себе і захищали свою домівку. Не ми в Україні, а Україна в нас. Таку ідею несе в собі виставка фоторобіт Марії Хомчук, що триватиме до кінця серпня.